Технологія проста. Ось, без накидів в'яжемо гачком, ось залізним таким, бо пластмасові ламаються. Понад сотню килимків сплели працівниці Олександрійського селищного будинку культури для захисників на фронті. Працюють майстрині з перших днів війни. Ініціативу перейняли у місцевої жительки. Колись зайшла до нас у будинок культури Тетяна Гресь. Вона теж їх плете, в'яже. І своєю дочкою займається вона волонтерством. Ми переговорили з колективом, подивилися, що в нас є така можливість. І ми почали потихеньку різати клубочки і почали плести. В якості сировини використовують смужки, нарізані зі старих речей. Головне, щоб було сантиметр півтора шириною і щоб суцільна, щоб менше рвалася. Щоб краще було дівчаткам в'язати. Килимки популярні серед наших бійців. Призначення різне, але у бліндажах і окопах для захисників вони як знахідка. Говорять і просять нас, щоб ми їх в'язали, і ми в'яжемо, і будемо в'язати, поки в нас, поки треба буде хлопцям, скільки будемо в'язати. Ми розуміємо, що це маленьке часточка нашого тепла, домашнього. І вже чи воно під голову положе воїн цей наш килимочок, чи під ноги. Чи просто буде сидіти і дивитися, або поставить чашку з гарячим чаєм, наш воїн побуває з нами вдома. Рукоділлям жінки займаються у вільний час, коли не зайняті основною роботою в будинку культури, який став гуманітарним осередком селища. Тут проводять благодійні, спортивні та культурні заходи та видають гуманітарну допомогу переселенцям. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, CBN.